Доброго ранку всім. Лідери української футбольної прем'єр-ліги «Динамо», «Київ» та «Шахтар» здобули перемоги в 12-му турі, хоча обоє грали проти клубів з першої п'ятірки. Донецькому «Шахтарю» у Полтаві протистояв їхній головний переслідувач Ворскла. Головний тренер господарів через видалення в минулому матчі міг спостерігати за поєдинком лише з трибуни, однак і без втручань Юрія Максимова полтавчани на рівних грали з «Шахтарем». Щоправда, видалення тіля на 28-й хвилині після того, як люксембуржець в'їхав ногою вже від труб, змусило Ворсклу зосередитися на обороні. До середини другого тайму господарі ще протрималися, але з першого ТТ замкнув відскок на дальній стійці, а трохи згодом Соломон у дотик поклав м'яч у ближній кут воріт. Шахтар виграв 2-0. Лідер київське «Динамо» з тим же рахунком вдома перемогло «Дніпро-1», голи на рахунку Циганкова та Гармаша. «Зоря» дотиснула «Колос» 1-0, «Металіст» 1925 розгромив «Інгулет» 4-0, «Верес» долав «Маріуполь» 2-0, а поєдинки «Чорноморець», «Львів» та «Рух Минай» завершилися у нічию. А жіноча збірна України з футзалу здобула путівку на чемпіонат Європи 2022 року. В рішальному поєдинку кваліфікації українські футзалістки у Львові розгромили безпосереднього конкурента Фінляндію 4-1. Дубль Шульги, а також голи Сидоренко та Сагайдачної дозволили українкам обійти суперниць і посісти перше місце у групі. А тим часом наступні суперники наших клубів у Лізі чемпіонів – Барселона та Реал – визначили переможця в Аль-Класіко. Мадридці перемогли на Камп-Ноу 2-1 завдяки м'ячам Алаби та Васкеса і опустили Барсу вже на 9-те місце в турнірці. А в італійській серії А відзначимо гол Руслана Маліновського, який, щоправда, не допоміг виграти в Одінезе 1-1, та драму Інтера в центральному матчі туру проти Ювентуса. Джеко вже в дебюті відкрив рахунок, а на передостанній хвилині туринці врятувалися від поразки завдяки голу Дібали з пенальті. В центральному ж матчі англійської прем'єр-ліги сталася драма на Олд Трафорд, де Ліверпуль розніс надрузки Манчестер Юнайтед. На хетрик Мо Салаха та голи Кейта і Жота господарі відповіли хіба грубим підкатом Погба, який завдав тяжкої травми Кейта, за що був видалений з поля. Роналду і компанія не спромоглися бодай на гол престижу. 5-0 за Ліверпулем. Чесно, я не очікував такого матчу. Ми грали просто неймовірно. Коли на початку другого тайму рахунок став 5-0 на нашу користь, а суперник отримав червону картку, гру було фактично закінчено. А в чемпіонаті Португалії Бенфіка Романа Яремчука вирвала перемогу на останніх секундах матчу з Візелою. Арбітер додав до другого тайму аж 8 хвилин, і орли скористалися останньою з них. Рафаель Сілва замкнув простріл з флангу і приніс Бенфіці звитягу 1-0. Це дозволило лісабонцям зберегти мінімальний відрив від Порту на чолі турнірки. А ось амстердамський Аякс безпосереднього конкурента в чемпіонаті Нідерландів просто не помітив. До звітного поєдинку ПСВ тримав Амстердам на відстані лише одного пункту, однак випередити Аякс чи бодай зберегти мінімальне відставання виндховенців не було шансів. Особливо в другому таймі, коли Аякс провів 4 сухі м'ячі, а загалом же амстердамці виграли 5-0. Також двома розгромними перемогами завершили виступи в континентальному кубку хокеїсти київського «Сокола». Віце-чемпіони України здолали Ференцварош 4-1, а наостанок естонський «Тарту» 9-4. Втім, поразка киян «Олімпу» з Латвією в першому поєдинку не дозволила їм вийти до півфінального раунду континентального кубка. Тож «Сокіл» зосередиться на УХЛ, де до нього наблизився Донбас. Донечани у Харкові в суху переграли місцевий «Рулав» 3-0. Всі три шайби були закинуті в останній. В останньому періоді відзначалися Сігарьов, Бірюков та Медведєв. Останній видовищно заніс шайбу на ключці за воріт харків'ян. В іншому матчі дня Маріуполь розгромив Краматорськ 7-3 і нині разом з Донбасом та Кременчуком ділить друге місце на 3 очки, поступаючись лідеру «Соколу». Макс Ферстапен здобув свою 8-му перемогу в сезоні чемпіонату Формули-1. Нідерландський пілот Red Bull відстояв перше місце на гран-прі США в боротьбі з головним конкурентом. Льюісу Гемілтону вдалося вийти вперед після старту, однак завдяки вдалій стратегії заміни гуми Макс уникнув трафіку та випередив британця. Запасу 6 секунд Ферстапену вистачило, навіть попри те, що Гемілтон на хардовій гумі їхав швидше і майже наздогнав суперника. Втім, нідерландець витримав атаки Льюіса і з перевагою трохи більше секунди першим перетнув фінішну смугу. Третім став ще один пілот Red Bull – Серхіо Перес.
Ще однією помітною фігурою на подіумі став Шакіл О'Ніл, який і вручив кубок переможці. За 5 гран-прі до завершення сезону Ферстапен на 12 очок випереджає Гемілтона. А ось у королівських мотоперегонах чемпіон визначився цього вікенду. За 2 гран-прі до кінця сезону Фабіо Квартараро став недосяжним для конкурентів. Для цього французові навіть не потрібно було вигравати на перегонах в Італії. Фабіо фінішував 4-м, однак обидва його головні конкуренти Беньяя та Мір злетіли з треку. Окрім Квартараро, лаври дісталися переможцеві етапі Марку Маркесу та Валентино Росі. Легендарний італійський чемпіон попрощався з рідними вболівальниками, адже цей сезон буде останнім у славетній кар'єрі Росі.